Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо вас. Я ведуча Галина Самойленко. За операторським пультом Любов Таран. Ми розпочинаємо програму «Радіо День», яку ви слухаєте на українському радіо «Миколаїв», а також можна її переглядати на телеканалі «UA Миколаїв». Слухати нас можна на радіохвилі 92 FM в Миколаєві або 105.9 у місті Первомайську, а згодом запис нашої програми можна буде переглянути на сайті «UA Миколаїв» за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні 25 вересня, уже п'ятниця, на годиннику 17 година 20 хвилин, і далі ми говоримо про проблеми дітей із особливими освітніми проблемами. Далі будемо казати ООП. Поговорити на цю тему мене спонукала публікація у мережі Facebook на сторінці Наталії Хоронжук, яка є директоркою Вознесенської спеціально-загальноосвітньої школи. І далі я цитую. «Прошу підтримати петицію на захист прав дітей з ООП. Спробуємо змінити долю тисяч дітей в Україні. Не залишайтеся байдужими, голосуйте. Дякуємо за кожну спробу». Ця петиція була до Кабінету міністрів України написана. Тема її – захист прав батьків та дітей з особливими освітніми проблемами. Наші телеглядачі зараз можуть бачити цю петицію. Тож ми у сьогоднішній програмі вирішили з'ясувати, в чому суть цього колективного звернення, а також якою є проблема у батьків дітей з ООП. На цю розмову до студії ми запросили директорку Миколаївської спеціально-загальноосвітньої школи інтернату номер 3 пані Світлану Воробйову. Доброго вечора, пані Світлана. У нас є і інші коментарі. Все це буде згодом у нашій програмі, їх декілька. А загалом у розмові на тему «Реформа інтернатів. Що очікує дітей з особливими освітніми проблемами?» ми дізнаємося, що спонукало батьків дітей з ООП звернутися до Кабінету міністрів України, як наразі працюють інтернатні заклади для таких дітей і якими можуть бути шляхи вирішення цієї проблеми. Ми працюємо наживо, телефон студії 76-92-40, долучайтеся до нашої розмови, ми вислухаємо кожного. Пані Світлано, перше питання до вас. Ви, як керівниця закладу, про який ми сьогодні говоримо, скажіть, будь ласка, як ви сприйняли цю петицію, коли дізналися, як відреагували? І чому саме? З приводу петиції з пані Наталією, ми працюємо вже дуже давно, майже 10-й рік, і ми готували разом з нею звернення до Кабінету міністрів, до адміністрації президента, до Міністерства освіти. Батьки до нас зверталися, тому що однозначно про скасування цієї постанови, тому що вона є просто, якщо сказати простими словами, геноцидом українського народу. Інші слова просто я не підберу. Чому? Більш детально, я думаю, ми на цьому зупинимося. Питання батьків – це просто у нас йде таке розподілення між батьками, порушення повне Конституції, права батьків вибирати заклад, надавати освітню послугу, змішування різних законів, постанов, перетягування на себе якогось одіяла. Міністерство соціальної політики змінило своє уявлення про надання послугу про освіту. Це те саме. Це було опубліковано в постанові, так, якщо не помиляюся, 586. Правильно. В чому суть, що вона змінила у роботі інтернатних закладів саме такого типу? По-перше, ця постанова була 1 червня 2020 року. Дізнали заклади про неї 11 серпня 2020 року. Але коли був прямий ефір 25 чи 28 серпня, точно не пам'ятаю, з Міністерством соцполітики, на що заявили, що служби про цю постанову знали ще в квітні, готувалися до цієї постанови. І в момент пандемії коронавіруса вже обходили батьків і просто заставляли батьків забирати документи з інтернатів, так як, на жаль, у нас виконується ця постанова. Тобто діти могли в інтернатах навчатися, але там не перебувати
працювати як у на пансіонаті, так? Ви розумієте, пансіон – це фактично залишення на ночівлю з 9 вечора, коли в нас вже йде відбій, до 7 ранку, тому що в 8 ранку у нас сніданок, в нас є батьки, які міські, приводять дитинку пів 8, 7:20 на сніданок. І забирають після роботи, після вечері. Тобто питання саме залишається в ночівлю, ці 12 годин, чи ну 8, коли дитина буде ночувати. А дитині ще треба доїхати додому? Звичайно. І ця постанова сама по собі взагалі роз'яснень ніяких не було. І батьків просто поставили, батьків, керівників закладу, тому що на кінець серпня нам потрібно зробити і комплектацію по законі, і видати вже всі накази взагалі, зарахування. Буде, чи це, хто не буде. Да. І ця постанова змішала перебування цілодобове зарахування до пансіону, до спального корпусу і зарахування дитини до освітнього закладу. Це зовсім різні поняття, але всі ці постанови, навіть ті зміни, які внесли ось 16 вересня, вони просто все це змішали. Якийсь колапс получився в навчальному процесі. Так. Звичайно, реакція батьків не заставила себе чекати. І зараз ми саме говоримо з ініціаторкою петиції, пані Наталя. Наталя, вона з нами на зв'язку з Донецької області. Це Наталя Чумак. Пані Наталю, доброго вечора. Ви нас чуєте? Так, да, здравствуйте. Да. Раді вас чути. Пані Наталю, скажіть, будь ласка, що вас особисто спонукало до написання цієї петиції, що обурило і що прагнете наразі? Когда мне поставили перед фактом, что мне нужно взять разрешение, чтобы мой ребенок ночевал в Харькове, когда будет обучаться, я ставила в боевую позицию, потому что если бы мне не дали этого разрешения, мне пришлось бы свою дочь вернуть снова в город, в школу с инклюзией. А мы уже обучались в школе с инклюзией, у нас получились нулевые знания. Угу. И поэтому я перевела ее в Харьковскую школу имени Короленко, она там уже обучается 4-й год, и у нас успехи. То есть я свой выбор сделала, это специальная школа в Харькове, в другом городе. Угу. А это постановление меня вот как шокировало, потому что мое мнение здесь не сильно и хотели спрашивать. Да. И вам наразі треба було дитину з Харкова знову забирати в Донецьку область, так, і самі уже з нею справлятися, я так розумію. Да, то есть мы инклюзию уже на своем опыте прочувствовали, как бы, нет, я не хочу возвращаться снова туда. То есть мою дочь должна обучать специалисты, а специалисты есть только в специальных школах. Угу. А эта постанова делает так, чтобы как бы это все аннулировать. Дякуємо вам, Наталю, що все-таки долучилися і не стали байдужими до цієї справи, маючи біду, звичайно, вдома, тому що виховувати це треба занадто багато зусиль, взагалі дитину, а якщо дитина потребує трішки більшої уваги, це тим паче потребує більшої уваги. Звичайно, у нас є ще одна мама, вихованця інтернатного закладу, яка також з нами поділилася своєю, будемо казати, життєвою історією. Вона навчається у Вознесенській школі, про яку ми говорили, це Наталя Баджи. Ось що вона нам розповіла, пропоную послухати. Коли оформляли документи, коли Артем пішов у перший клас, у нас не було проблем. Я зібрала документи, прийшли психолого-педагогічну комісію, пішли в школу. Нам ніхто не допоміг, ні район, ні область, ні соціальні служби, ніхто не підказав, куди дитину можна відправити, де з нею можна займатися, куди з нею навчатися. Це все дрібно, я робила самотужки. Дитина моя вчилася в першому класі, мені дуже подобалося відносини, і мене це все влаштовувало. Я могла в будь-яку секунду дитину залишити на вихідні дні, так як я хворію, в мене онкологія. Коли ми пішли до другого класу, нам сказали, що ми не можемо піти до школи без дозволу соціальних служб. Я би хотіла знати, які дозволи я повинна брати соціальні служби, чи вони мені взагалі допомогли, ці соціальні служби. Вони прийшли до мене, мені було дуже неприємно прийти до мене, написати акт обстеження проживання моєї дитини. Я там була якась мама неправильна. Ми не стояли ні на якому обліку. Кажу, а скажіть, будь ласка, на якому розставанні ви повинні робити акт обстеження? У нас такий закон. Як мені може держава допомогти в обученні моєї дитини, якщо мені нічим не допомагають?
та в нашій звичайній школі. Вони сказали, що в них нема програм для таких діток. Ну буде ходити дитина в школі, ну буде сидіти на задній парті. Приведу, заберу, ці дітей ніхто не бачить. До них відносяться, не ставлять до всіх дітей. Тому мені було легше і краще моїй дитині знаходиться в нашій Вознесенській школі-інтернат. Тобто там дійсно за ним слідкують. Він навчився дуже багато, він вміє балакати. Чи те, що вдома я з ним працюю, це так, це дійсно, в нас теж дуже багато є. Але там дають набагато більше їм. Саме основне тим, що моя дитина в будь-яку секунду може залишитися там ночувати. Мені 100 кілометрів його треба вести. Я не можу кожен ранок його привезти на 8 годин і забрати його в 5 вечора. Тому це на прямого автобуса. Мені треба просто покинути роботу, приїхати в Вознесенський, сидіти до вечора і уїхати додому. А зранку буде дитина в 4 утра, сісти на 5 годин автобуса і приїхати в Вознесенський. Інтернати не всі підлягають під одну глибинку, що всіх закрили, всі вже негодні. Перевірте, раз є такі сигнали, хай беруть, перевіряють кожен інтернат. Ми продовжуємо програму «Радіо День», в якій ми сьогодні говоримо про реформи інтернатів і що очікує дітей з особливими освітніми потребами. У студії в нас Світлана Воробйова, директорка одного із закладів Миколаєва такого типу. Пані Світлано, а ваші батьки вашого закладу як відреагували? Дуже негативно, тому що, як правильно сказала мама, всі батьки, уявіть, що до вас приходять додому, і коли... Значить, для того, щоб отримати цей дозвіл, потрібно пройти скільки інстанцій, скільки днів. Спочатку ви йдете в селищну раду, пишете заяву, щоб прийшли, зробили у вас акт обстеження. Потім ви берете цей акт, після того, як прийдуть до вас, подивляться, піднімуть одіяло, подивляться, що у вас там, чи заглянуть в холодильник повністю. Подають заяву спочатку в центр соціальних послуг або зараз, господи, хвилююсь. Да, значить, передають або орган опіки, значить, іде до структурного підрозділу з питань освіти або соціального захисту населення опіки. Там протягом 3 днів готують пакет документів. До цього пакету документів, крім акту обстеження, батьки повинні надати витяг ІРЦ або ПМПК. ПМПК у нас був до 18-го року, по закону всі витяги ПМПК діючі. Це медико-педагогічна комісія, яка працювала раніше, де були спеціалісти, був і психіатр, і, ну, це ще один документ. Да. Зараз багато комісії, не розуміючи, що була раніше ПМПК і документи, дійсні відправляли батьків, ставили, записували повністю на ІРЦ, на переогляд. І коли ми стали телефонувати, що ж ви робите, для чого в дитини є витяг ПМПК, вони нам говорили, це просто рекомендація, але рекомендація така, яка не підлягає, скажімо так, обговоренню. Так, але знову ж таки, це час, щоб її взяти, звичайно. Це треба йти або з дитиною, або без дитини. Звичайно, далі. Потрібно надати всі довідки, чи ти малозабезпечена, чи ти мати одиначка. Я не розумію, яке це має значення для дитини, просто щоб дитина переночувала, тому що дитині їхати більше 100 кілометрів, 50 кілометрів, навіть 7-10 кілометрів, якщо це заклад знаходиться, один заклад в селі, в іншому селі. Це не, в нас не та країна, в якій в кожній сім'ї є машина, яка може підвезти, і достаток, щоб заправити цю машину. У нас нема не транспортного сполучення, взагалі умов нема. В закладах освіти, інтернат, у нас нема цих автобусів, щоб в різних напрямках ми могли доставляти дітей. Після цієї комісії, комісія готує пакет документів, соцзахист готує на комісію, де запрошуються вже батьки. На цих комісіях написано дуже гарно, але на факту іде просто грубе приниження батьків. Їм треба багато чого доводити того, що... Чому вони залишають дитину? І виходить, що батьки, маючи мало того, що проблему, таку трагедію в житті, що є дитинка з особливими освітніми потребами, їм ще потрібно витримувати оцей бруд, щоб надали дозвіл про те, що я знаходжусь за 30 кілометрів, щоб дитина могла переночувати, щоб я могла піти на якусь зміну попрацювати, так, а дитина могла переночувати. Зрозуміло. Ну, як на таку
реакцію батьків, зреагували у депутатській групі у Верховній Раді України, нам розповіла Юлія Гришина. Вона є народною депутаткою України. Пропоную послухати. Міністерство соціальної політики через Кабмін затвердило постанову про особливості зарахування дітей в заклади з цілодобовим перебуванням, да, і передбачило там нову і достатньо складну систему зарахування. І проблема в тому була, що так сталося організаційно, що ця постанова була вже в дію і була оприлюднена, там, здається, за 10 днів до початку навчального року. І батьки всі опинилися в тій ситуації, коли їм потрібно було своїх дітей з особливими освітніми потребами, скажімо так, за 10 днів з цими дітьми пройти ось цю процедуру зарахування не на навчання в спецзаклади, а на цілодобове перебування. Отримали величезну кількість скарг. Група депутатів, яка займається проблемою навчання дітей з особливими освітніми потребами, ми одразу відреагували. У нас декілька зустрічей було з міністром освіти, міністром соцполітики і навіть з прем'єром. Ми відстоювали те, що дійсно нам потрібен моніторинг на рівні країни цих дітей з особливими освітніми потребами. І держава повинна контролювати ситуацію, в яких ситуаціях дітей і по яких причинах дітей залишають в закладах спецосвіти на цілодобове перебування. Оскільки ми знаємо, що часто є питання, коли батьки, на жаль, зловживають цим правом і залишають дітей в цих школах на там тижні, на місяць, да, і не забирають їх і так далі. Повинні захищати право дитини жити в сім'ї. Але друге, була прописаний новий порядок оформлення, занадто складний, занадто обтяжливий. Тому ми ставили питання, по-перше, про відтермінування дії цієї постанови, і, по-друге, про доопрацювання цього порядку, щоб він був нормальним, прозорим, і люди до нього підготувалися. Тому на сьогоднішній день вже рішення Кабміну про відтермінування цієї постанови на рік ще не підписав прем'єр, але ось-ось повинен або вже підписав, або повинен підписати зараз. І протягом року ми будемо активно ще допрацьовувати цю процедуру, щоб вона була, знову ж таки кажу, зрозуміла, адекватна. В країні, розумієте, не забезпечена така мережа, що кожна дитина за місцем проживання може отримати соціальну послугу по задоволенню навчання і лікування дитини з особливими потребами. Тому батьки вимушені дітей за певними видами нотології відвозити або в інші регіони, в інші міста і так далі. Не всім повезло з доступністю. Так, будемо казати, депутатська група перейнялася питанням, зокрема цією петицією, взяли до уваги, пропонують внести деякі зміни, але все ж таки оцей акт оцінювання потреб, так, він залишається наразі, про нього поки що нічого не сказано, що його відмінили. Наскільки він є важливим і для чого? Ми вже розпитали у нашій Миколаївській службі у справах дітей, саме її керівницю Ірина Пономарьова нам дала роз'яснення. Пропоную послухати. Постанова, яка вийшла 2 вересня 853, тільки оприлюднена. Вона дуже велика. Внесено зміни як в положення про спеціальну школу, із урахуванням того, що діти не можуть добиратися до навчального закладу, щоб отримати цю необхідну для них освітню послугу, то звісно, що враховано, що вони можуть перебувати на цілодобовому перебуванні, але на канікулярний час і вихідні дні бажано було б, щоб дітей забирали батьки. Також внесено ще і такі відповідні зміни щодо отримання дозволів на перебування і в такі дні. Наприклад, сьогодні батьки не можуть забрати на вихідні дні або канікулярний час забрати дітей. Тому відповідними службами у справах дітей за місцем проживання можуть розглянути ці заяви від батьків і на комісії з питань захисту прав дитини прийняти рішення, що да, дійсно, протягом місяця ця дитина може знаходитись в цьому відповідному закладі з якихось причин. Ми ж не можемо говорити про всіх дітей. Акт оцінювання потреб складається для того, щоб можна було забезпечити належний соціальний супровід, соціальну допомогу за місцем проживання цієї родини, і родині після звичайно допомоги дитина змогла нормальні умови повертатися до сім'ї. Крім того, батьки могли, наприклад, покращити свій батьківський потенціал, так, або створити належні умови для повернення дитини. Ну і в подальшому, в умовах деінституалізації та децентралізації, звісно, що розвивати такі соціальні послуги, щоб допомогти дитині гарно виховуватися
за місцем свого проживання, адже вже доведено психологами, вже багато є досліджень, що дитині завжди гарно дома, але звісно, що в відповідних умовах. Закон про конфіденційність ніхто не відмінює. І інформація, яка стає відома соціальному фахівцю, розповсюджувати на загал не мають права. Якщо, звісно, ще є такий виток інформації, це можна притягнути до адміністративної відповідальності відповідного фахівця. Але все ж таки, інколи посварити тих батьків, показати на їх недоліки і сказати, що треба виправити, це варто. Це варто, сказала пані Ірина Пономарьова, керівниця служби у справах дітей Миколаївської обласної державної адміністрації. Але наскільки от такі відредаговані, будемо казати, зміни до постанови вже саме 2 вересня, наскільки вони підходять навчальним закладам і чи суттєво вони змінили цю роботу? Змінили вони тільки назву постанови і додали в 2 пунктах, це те, що не потрібно акт обстеження для дітей-інвалідів, для комісії, але акт обстеження потрібен для органу опіки, щоб вони отримали дозвіл. Тобто зробили масло масляне в 2 пунктах, все останнє просто змінили назву. Назву постанови, бо було деякі питання про ковід, і змінювалася просто назва про зарахування закладу в інституційного догляду, а зараз про цілодобове перебування дітей до закладів незалежно від типу форми. Все. Це фактично, знаєте, коли можна сказати педіатрія, лікарі, там спеціалісти знаходяться, спеціалісти. Це те саме, що я, як вчитель, наприклад, напишу протокол лікування дитини в педіатрії, а потім буду звинувачувати батьків, що їх дитина не виздоровіла. Це те саме, що вони пише нам рекомендації, служба у справах дітей, про індивідуальний план розвитку дитини і так далі. Цю постанову, вона взагалі є протинародною, проти просто народу. Я вже казала, це геноцид. Так. І що думає з цього приводу ще одна керівниця, яка з нами зараз є на зв'язку, це директорка Вознесенської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату Наталя Хоронжук. Вона з нами на прямому зв'язку. Доброго вечора, пані Наталю, ви нас чуєте? Доброго вечора, так, чую. Так. Пані Наталю, скажіть, будь ласка, чи підходить вашому закладу такий спланований алгоритм уже подальшої роботи, який вже є від 2 вересня, щодо таких роботи таких закладів? Будь ласка, ваша думка. В цьому я підтримую Світлану Анатоліївну. Насправді в цих змінах весь механізм залишився, тобто нічого не змінилося. Зарахування ми будемо проводити, як і проводили раніше. І навіть є погіршення в тому плані, що до положення про наш заклад, про спеціальну школу, внесено зміни про те, що діти можуть проживати в інтернаті у разі, коли перебування в дорозі в один бік на міських, приміських і міжміських маршрутах загального користування перевищує 1 годину. В старій редакції не було цього допису «міські, приміські, міжміські маршрути», тобто враховувався тільки час, коли дитина повністю в дорозі, скільки вона йде пішки, як вона добирається. То я, як на мене, тут багато пунктів, які ще й погіршують стан дітей і суттєво порушують закон і будь-які санітарні норми, де вказано, що діти повинні 15 хвилин добиратися, транспортна доступність, або 30, але ніяк не годину. Тому ці зміни точно нічого не полегшують для дітей з особливими освітніми потребами в наших закладах. Так, і ми чули коментар вашої однієї із мам вихованця. Що ваші батьки сказали на ту петицію, про яку ми почали говорити на початку програми? Як вони ставляться? Ваша думка загалом? Моя думка, що батьки підтримують цю петицію. Я дуже прошу громадськість підтримати, почути нас сьогодні, підтримати цю петицію. Бо насправді вона спрямована на захист прав батьків та дітей з особливими освітніми потребами. Тому що ті поневірення, які сьогодні терплять батьки від всіх соціальних служб, я не погоджуюсь з цими актами усіма. Тому що дитина просто хвора, в них нормальні умови проживання, в них нормальні сім'ї, нормальне виховання. Просто дитина потребує особливо умов навчання і якісних освітніх послуг, які сьогодні на цей день вони можуть здобути у спеціальних закладах. Угу.
А яким може бути план дій? Цей рік працюємо до кінця року так, як працюємо, так, я розумію, не суттєво щось змінилося у вашій роботі, чи наскільки воно суттєво змінилося? А що далі буде? Рік мене, треба, як кажуть, заздалегідь піклуватися про зимою, про весну? Це фактично закриття. Так, так, звісно, рік минає. Цей рік ми можемо зарахувати дітей на цілодобове перебування своїм наказом. Але ж рік закінчиться, і батькам потрібно буде всю цю процедуру проходити з самого початку. Знову звертатися до служб, збирати кіпу документів, проходити всі приниження для того, щоб ми мали можливість дитину зарахувати і на наступний навчальний рік. Тому, звісно, батьки опускати руки не збираються, будуть продовжувати цю боротьбу. Сподіваюся, що депутати і вся громадськість нам в цьому допоможе. Дякуємо, пані Наталі, за те, що були з нами на зв'язку, почули вашу думку. На завершення нашої програми, нас залишається одна хвилина. Пані Світлано, ви як бачите вирішення цієї проблеми? Я прошу дійсно громадськість всю підтримати цю петицію, тому що однозначно потрібно скасовувати цю постанову. Постанову? Але, другу постанову. Але я б дуже хотіла, щоб наші спеціальні заклади працювали в тісній співпраці зі службою, з органами опіки. Чому? Тому що дуже часто ми звертаємося до служби, щоб допомогли батькам, а в результаті ми просто відчуваємо ігнор на перешкоди. І більше того, в багатьох службах просто нема спеціалістів, в них не вистачає кадрів, щоб вони навіть пішли до цієї сім'ї і в чомусь допомогли. Просто не вистачає банально кадрів. Ну, це про те, що говорила Юлія Гришина, так, що вона раптово було прийнято, часу не було для обговорення та і призначення, напевно, у відповідних службах відповідних спеціалістів. І трішки получився такий колапс, який наразі зараз громадськість, викладачі і батьки, я так розумію, намагаються розв'язати цей вузол і все-таки, щоб кожна дитина мала право на освіту, повноцінну освіту. Нагадуємо, що в ефірі Українського радіо Миколаїв звучала програма «Радіо День». Сьогодні говорили ми про реформу інтернатів, що очікує дітей з особливими освітніми проблемами. Ми дякуємо за участь у програмі нашій Світлані, пані Світлані Воробйовій. Вона є директоркою Миколаївської загальноосвітньої спеціальної школи-інтернату номер 3. І дякуємо тим, хто був експертом і долучився до нашої розмови в ефірі. Я ведуча Галина Самойленко та оператор Любов Таран. Прощаємося з вами до наступної зустрічі в ефірі. Хай щастить! Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».